Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні мій співрозмовник – людина, яку представляти довго не треба. Завдяки своїм багатогранним талантам він добре знаний в Олександрії і навіть має своїх численних шанувальників. І не лише в Олександрії, і не лише в Кропивницькому, а навіть в деяких країнах Західної Європи. Він актор, шоумен, фрілансер, а віднедавна ще й кандидат в депутати Олександрійської міської ради. Зустрічайте, наш земляк Дмитро Клюєв. Вітаю, Дмитре. Доброго дня. Ну прям такий величезний список моїх досягнень. Дуже приємно бачитись і дуже приємно зараз поспілкуватися на різні теми. Я теж вдячна, що знайшов час поспілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Як я вже сказала, ти балотувався в депутати Олександрійської міської ради, і ми з тобою зустрічаємось по завершенню вже виборчих перегонів. Результати виборів, власне, уже відомі, ми про них поговоримо трохи пізніше, але я хочу, щоб ти трохи прокоментував, як взагалі, на твій погляд, відбувалася виборча кампанія в Олександрії, що тобі сподобалось, можливо, щось тебе обурило, засмутило. Які твої враження? Ви знаєте, я третій раз активно беру участь в виборчих перегонах. В різній іпостасі, в якості як і кандидата, в якості як і просто члена штабу виборчого. Але таких виборів, таких напружених, таких важких, за цей невеличкий мій досвід, я ще не бачив. Звичайно, проблеми дуже були в організаційному напрямку. Враховуючи те, що був дуже короткий термін на їх підготовку, і оновлена процедура голосування, підрахунки голосів, відкриті списки. Багато членів комісії навіть в останні хвилини і години зіштовхнулися і ознайомилися з процесом оновленого голосування. Тому вони постійно тримали зв'язок з територіальною виборчою комісією, з штабами тих політичних сил, які вони представляли безпосередньо на дільниці. І ця ситуація була досить напружена. Не вистачало простих навіть елементарних речей для пакування бюлетенів, не вистачало. Тобто напруженість була не тільки в робочому колі, а ще в матеріальній частині організації цих виборів. І, звичайно, на фоні цього і складався досить такий нервовий етап підрахунку голосів. Багато партій представлялись як не тільки членами комісії, а й спостерігачами. І ця напружена обстановка далася в знаки для кожного учасника цього процесу. Ти балотувався від політичної партії «Сила людей». Хочу уточнити для наших глядачів. Чому саме ця партія? Розкажи, будь ласка. Ну, є такий гарний вислів, якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться, звичайно, тобою. Близько 7 років я є членом громадської організації «Нова хвиля», досить відома в нашому місті. Ми працюємо... Її очолює? Її очолює Володимир Васильович Доджанник, наразі лідер нашої політичної сили. Він голова Кірового, не тільки в Олександрії, він очолює і обласний осередок нашої політичної сили. Повертаючись до громадської організації, так, ми багато часу, якщо я не помиляюсь, вже 11 чи 12 років існує ця організація, створили дуже багато проєктів за ініціативою активної молоді, підприємців, відомих людей взагалі в нашому місті для, скажімо так, організації покращення життя в нашому місті. Багато проєктів, які направлені і на благоустрій міста, і на культурне життя, і освітське життя, і спортивні заходи. Ми багато проєктів реалізували. І коли постало питання, що потрібно якось розвиватись далі, ставити перед собою вищий щабель, звичайно, як сама громадська організація, вона втілити свої великі амбіції не може.
І ми такий нарадчий з нашій кімнаті вирішили, що потрібно себе представляти в лавах місцевого самоврядування. Були дуже великі дискусії, до якої партії прилинути, тому що, звичайно, тільки будучи партійним представником, ти можеш балотуватися до місцевих, обласних і так далі осередків. І познайомившись з деякими людьми в місті Києві і на різноманітних форумах підвищення кваліфікації, ми познайомились з представниками політичної партії «Сила людей». Я так розумію, що це було давно. Партії вже 6 років. Ми починали разом з ними ще на початку її становлення. Чим зацікавила нас ця політична партія? Тому що в неї нема такого певного яскравого лідера. Немає представника олігархічної системи. Все вирішується колегіально. Але вирішується колегіально знизу до гори. Тобто немає зверху певної диктатури, так і керівний склад партії завжди дослуховується до більш-менших щаблів цієї партії. І тим більше, коли ми представили свою програму, і ще на той час так її доробок, яку ми назвали «Олександрія – місто щасливих людей», дуже багато було в нас спільних інтересів. Я зрозуміла. Тобто ця програма, з якою ви йшли на вибори, саме на місцеві вибори 2020, але розроблялася вона ще і ще раніше, тому що ми долучали багато спеціалістів, консультувалися, їздили на різні регіони, в різні міста, їздили за кордон. Очільник нашої партії Володимир Васильович за кордоном отримував досвід і в навчанні, і так далі. Так, це і Італія, і Польща, і Німеччина. Тобто, як представник нашої сили був делегований і за власний кошт, бажаючи реалізувати ті амбіції, він дуже багато часу поклав на те, щоб взяти той досвід і передати тій команді, яка поруч з ним. Ось тому і сила людей, найбільш та партія, яка близька нам по духу, по її структурі і по її розвитку. Тим більше для тебе, як для творчої людини, це взагалі ідеальний варіант. Абсолютно правильно. Поряд зі мною і я поряд з ними в Олександрії, ми гармонічно, ми однодумці в багатьох речах. І навіть інколи не потрібно радитись, ми знаємо, що на ту чи іншу проблему у нас однакова точка зору. Трохи зупинися на цій програмі «Місто щасливих людей». Кілька основних пунктів. Не один рік я й говорив, що ця платформа «Олександрія – місто щасливих людей» розроблялася різними спеціалістами і беручи досвід, вже гарний досвід інших наших партнерів, друзів з інших міст України і Європи, ми брали найкращі складові. Звичайно, адаптувавши на наше місто. Ну, якщо вона дуже широка, і про це не вистачить всього нашого ефірного часу, так, абсолютно правильно. Але найголовніші тези – це найкраще, це відповідальність не тільки політиків, а й містян за власне місто. Тому є в пункті кожного міста це фінансування розвиток міста, так? На розвиток міста виділяються кошти. Ми побачили, що не тільки проспект міста Олександрії повинен виглядати ідеально, а є і околиці нашого міста. І дуже часто в предвиборчій кампанії, в агітаційній роботі ми відчували, що люди зобіжаються на те, що головний проспект у нас гарний, а околиці. Тому, розробивши програму, ми назвали її «Громадський бюджет». І будемо пропонувати, тому що вже у нас є представники в міській раді, його реалізовувати, щоб кошти рівноцінно розподілялися на кожні мікрорайони міста. І саме активісти цього міста, цього мікрорайону, яркі представники, можливо, якась громада з долученням професіоналів самі вирішували, куди ці кошти направити. Проявляли ініціативу, абсолютно правильно, проблеми. І вони самі знають проблеми на своєму мікрорайоні. І вони самі будуть і частково відповідальні за направлення цих коштів. Чи то облаштування прибудинкових територій, чи то вулиць, чи то освітлення,
програм, чи, можливо, побудувати дитячий або спортивний майданчик. На це в них мають бути певні повноваження. Це ось саме цей громадський бюджет – один із головних пунктів. Звичайно, ми всі знаємо проблеми нашого міста – це і бажання якісної питної води, це альтернативне постачання якісної питної води. Про це вже говориться десятиліттями, можливість, але політична воля і підтримка депутатського корпусу виконавчого комітету – все це абсолютно реально зробити. Це, звичайно, модернізація опалювального сезону – найболючіше питання. І чим далі ми будемо відкладати ці стратегічні, на мій погляд, питання, тим важче їх буде вирішувати. І вже вчора їх потрібно було вирішувати. І я дуже радий, що у нас в команді є люди, які на цьому знаються. Я як творча людина тільки поверхнево про це розумію. Але дивлячись на цифри, дивлячись на досвід і бажання це дійсно втілити, тому що живуть тут їх діти, мами, дідусі, рідні і близькі. Ми хочемо жити в комфортному місті, назва якому – Олександрія. Да, я зрозуміла. Я хочу уточнити, ваша партія подолала 5-відсотковий бар'єр – і отримала 3 депутатські мандати. Хотілося б більше, звісно, да, всім завжди хочеться більше. Але олександрійці вибрали. Такі результати. Я би хотіла, щоб ти назвав, хто з ваших заходив в Раду, хто ці люди? Так, дійсно, наразі ще не оголошені офіційні результати, але за попереднім підрахунком голосів, 3 особистості яскраві, гідні, прийшли до міської ради. Це, звичайно, перший номер списку – Володимир Васильович Даджаник, голова партійної нашої організації «Сила людей» і голова громадської організації «Нова хвиля». Активна людина з величезним вже досвідом, як в політичному, як в економічному, юридичному напрямку. Людина, яка ніколи не залишиться осторонь проблеми людини. За цей період мого повернення з Німеччини ми кожного дня практично зустрічалися. Я дивився, яка віреніця людей знаходиться біля його офісу і не тільки приходять за якоюсь матеріальною допомогою або зверненням як діючого депутата в вирішенні їх проблем, але просто навіть за людською порадою і підтримкою. І ми бачили, що є ця підтримка, і він ніколи не залишиться осторонь будь-якої проблеми. Зрозуміли, далі. Далі в нас йде. По-другому, друга в списку – це Олена Миколаївна Богоявленська. Людина, яка, я ж знову-таки хочу акцентувати увагу, що в засобах масової інформації, в інтернет-порталах і ресурсах, що представники діючої міської ради їздять і бюджет міста проїдають на різні конференції, їздячи і так далі. Ні, це не так. Так само Олена Миколаївна відвідувала багато навчальних семінарів. І людина, яка приїхала після навчання, не одного навчання, з величезною купою ідей, і познайомившись з нашою платформою «Олександрія – місто щасливих людей», побачивши команду, яка у нас є, вона зрозуміла, що з нами це можна реалізувати і втілити в життя. Третім по списку у нас йде, прохідному списку, це Віталій Миколаївич Проквас. На жаль, такої плідної співпраці в мене з ним ще не було, але за місяць тієї плідної роботи я з виборчої кампанії я побачив, як людина хвилюється про місто і його майбутнє. Ну, після такої презентації своїх колег по партії я підозрюю, що вони не будуть складати опозицію по відношенню до новообраного міського голови, активно включаться в розбудову нашого міста. Ну, маю такі відчуття. Головна амбіція нашої партії – це щоб мешканці міста Олександрії відчували себе комфортно. Я не люблю слово «політика», правда. Тому що це брудна справа. І гарне те, що не свої особисті амбіції ми хочемо реалізувати, а бажання повертатися в це місто, бажання тут працювати, бажання посміхатися. Дмитре, дозвольте би перебити, я все ж таки хочу, щоб ми змоделювали ситуацію і уявили, наприклад, якщо би ти став депутатом, яким би ти був депутатом? Тут краще скажи про себе,
про свої відчуття, про свої плани, якби це сталося? Яким би я був депутатом? Ну, якісь основні принципи депутатської діяльності, наприклад? Ви знаєте, я скажу, як творча людина. Я працював так, щоб кожного ранку прокидаючись, дивлячись в дзеркало, мені не хотілося б собі плюнути в обличчя. Щоб мені не було соромно. Це найголовніша теза. Кожен повинен займатися своєю справою. Кожна людина. Я себе не знайшов в творчості, я себе знайшов в організації відпочинку людей. Так? Ну, тобто, культура – це в мене в серці, це в моїй крові. Я зрозуміла. Тоді давай з цього місця, чим так. Ти сьогодні займаєшся? Зараз, на жаль, враховуючи те, що відбувається в світі, і театральний, мистецький напрямок зараз, на жаль, працює, так би мовити, в онлайн-режимі, так, я зараз завершую свою мрію. Зараз я завершую на завершальному, точніше, етапі написання вистави своєї, як є як автором. Маю надію, що буду як виконавчим і головним продюсером цієї вистави. Надихнула мене на написання цієї вистави, яка має назву російською мовою написана, «Три дзвінка кукушки». Ситуація, яка склалася в світі, в звичайному житті кожної людини. Зараз я в такій застольній роботі, тобто в написанні. Письменницький, можливо, так? Письменницький, такий авторський в мене народився креатив. Ось. І зараз, оскільки ми в творчій сфері співпрацюємо з багатьма театрами, творчими особистостями, я відправив до Києва в театр російської драми Лесі Українки своїм друзям, літературним редакторам, почитати, ознайомитись з тим матеріалом, яким я написав, внести свої корективи як спеціалістів. І з нетерпінням чекаю і з такою осторогою відчути критики. Хоча критики я не боюсь, але все ж таки. Скільки часу ти витратив на написання цієї п'єси? Більше 2 років. Ага, тобто більше це вже давня така творча робота твоя. І оскільки світ зараз швидко змінюється, оскільки ситуація вносить свої корективи, мене бажання, щоб ця вистава була актуальна. Скажімо так, як гарячі пиріжки ось з пилу та жару пішли до глядача, тому постійно вноситься якась коректива до того чи іншого епізоду. Коли ти отримаєш рецензію від своїх друзів, що буде далі? Напевно, треба ж цю виставу поставити. Так. Які плани? Реалізація і втілення, скажімо так, в життя – це дуже важка процедура. Тим більше амбіція не на аматорському рівні це зробити, а на професійному рівні. Звичайно, це і фінансування. Театр – це іграшка не з дешевих. Тому тобто, стоїть, я перепрошую, ще й питання знайти спонсора від цього виставу. Абсолютно правильно. Оскільки наш театр в місті Олександрія, в мене мрія поставити саме в місті Олександрія прем'єрну виставу, її продюсувати, знайти, звичайно, спонсора. Я дуже щасливий, що як і політична партія наша підтримує, громадська організація і підприємці нашого міста. Попередньо я розмовляв з своїми зусиллями, яка в них буде можливість, вони підтримують. Звичайно, етап, повертаючись до організації, це і спонсори, це і розробка декорацій, їх побудова, це підбір акторського складу. Особливо важливо знайти режисера, тому що я не бачу себе в якості режисера саме власноручно писаної вистави. Творчість і театр – це
колективна участь людей, їх обговорення. Тому довірити... Ну, я так розумію, що вже творчий склад ти з кимось оговорював, там, з кимось планував. Звичайно. Хто ці люди, яких ти готовий залучити? Хто ці актори? На даному етапі я попередньо розмовляв, тому що я під певних акторів, під певних особистостей і виписував образи, знаючи їх можливості, їх темперамент, їх характер. Хотілося б, звичайно, це залишити в секреті, але три особи я можу назвати. Ну, будь ласка, дуже цікаво. Це Роман Стец, актор як театру «Апельсин», так і актор театру Юрія Дзбановського. Це Тетяна Миколаївна Безсмольна та Олександр Богуцький. Це три людини, які попередньо вже дали згоду. Хоча, скажу вам відверто, відкрию такий секрет, вони навіть не знають деталі цієї вистави. Я їм описав образ людей. Образ описав, а, скажімо так, все ще залишається в секреті. Все просто. Чому? Тому що матеріал повинен бути якісний, і він зараз знаходиться на руках в роботі професіоналів, літературних редакторів і... Ну, а взагалі ж то все одно цікаво, яка тема, який сюжет цієї вистави, про що взагалі мова буде йти? Про людину, яка змінює свою думку на ті чи інші речі. Коли ми знаходимося в колі друзів, особливо, наприклад, за святковим столом, ми завжди піднімаємо три теми. Це політика, це взаємовідносини людей і найважливіше, така важка тема – це релігія. І тому, як змінюється людина, коли вона в руки отримує, наприклад, фотокартки з дитинства. Про що вона мріяла і ким вона стала наразі. Як змінюються її спогади. Як в руки вона бере різноманітну літературу або її наштовхують певні обставини і ситуації, як вона переоцінює ту чи іншу ситуацію. Я нюанси не хотів би розкривати, але про те людина... Така, да? Філософська тема, так, звичайно, драма, яка змінює світогляд людини на ті чи інші речі, коли вона дивиться на них з іншого боку, або обставина і ситуація її змушує глянути на ті чи інші обставини в житті. Звичайні ті, які нам практично кожного дня перед нами. Ну, я так зрозуміла, що ти ще в пошуках режисера цієї вистави. Абсолютно так. Є вже конкретні якісь люди, які можуть... Ну, я думаю, що є в твоєму оточенні люди, які можуть взяти на себе таку роль. Є, абсолютно правильно. Це може бути режисер, як і запрошений. Режисер не з нашого міста. Але наразі, ну, свій режисерський досвід досить гідно представила Світлана Мозгова. Це режисер театру «Апельсин». І доказують ти розглядаєш вистави. Такий, да, варіант? Так, звичайно. Хоча для неї це, мабуть, зараз буде, скажімо так, несподіванка, так. Але саме вона в останні часи своєю роботою неодноразово доказала, що вона може потягнути цю лямку. Дивлячись на ті вистави, які, ну, просто мене вразили роботою як акторською, так і режисерською, «Ангели не плачуть». Ну, ці останні її роботи, звичайно, а досить. А як ти взагалі оцінюєш культурне життя Олександрії? До тебе звертаюся в даному випадку, ну, фактично, як до фахівця, як до експерта, який може оцінити. Ну, я так розумію, що ти ж дуже тісно спілкуєшся із своїми колегами, знаєш ситуацію зсередини. Ви знаєте, осуджувати людей або... Ну, не хотілося б. Але я хочу сказати так, що мені дуже шкода, що за останні, мабуть, років 5, можливо, трішечки більше, Олександрія почала втрачати, але зараз втратила таке горде ім'я, як перлина, культурна перлина Кіровоградщини. Чим це пов'язано? Ну,
певний час культурного життя нашого міста. Можливо, це пов'язано з політичними амбіціями деяких людей і керівного щабля нашого міста. Культурі почали, ну, не те, що фінансово, скажімо так, а творчо обрізати крила. Творча людина повинна бути вільною, вона повинна надихатися. Надихатися в різних формах спілкування, цей фестивалі, ці помилки, які вона робить. Але коли є чітка цензура, контролювання, 100% виконання поставлених задач, які даються зверху, людина втрачає свої творчі амбіції і вже стає... Творчу мотивацію, напевно. Творчу, і стає абсолютно простим таким механізмом, коли приходиш на роботу, виконуєш обов'язкову частину для того, щоб не втратити роботу, і сумом повертаєшся додому. Неодноразово я спілкувався з керівниками художніх наших колективів різного напрямку, і я не бачив запала в їх очах. Тобто, якраз хотіла уточнити, це твої особисті були спостереження щодо такої Я цю атмосферу, не тільки особисті, я навіть це відчував на собі в певний час і в певний період. Да, до речі, якраз і хотіла у тебе запитати, я пригадую, що у 2010 році ти сам був частиною культурного життя Олександрії, ти працював керівником Палацу культури «Світлопільський». До речі, тоді якраз вперше я дізналася, що в Палаці культури сцена рухова. Центральна, да, має рухомі елементи, тобто центральна частина сцени обертається навколо своєї осі. І той концерт, який ти поставив на 9 травня, він взагалі мене вразив. Це було театралізоване дійство, це просто видовище було на сцені завдяки, знову ж таки, оцим елементам, які ти використав. Пригадую, от просто з вдячністю пригадую, да, отой період. Я щиро вдячний, і що хочу, пам'ятається. Да, і хочу сказати, що от якраз на тому етапі ти не тільки намагався змінити взагалі філософію діяльності галузі культури, ну і, напевно, ж зсередини побачив, як працює галузь культури. І я так розумію, що не все тебе влаштовувало, тому що, попрацювавши 3 роки, ти звільнився. От все ж таки мені сьогодні цікаво, чому пішов. Ну, давайте повернемось, що не тільки я робив постанови і вистави. Моє завдання так було лише як керівника запалити в людях бажання щось творити і втілювати в життя. Коли я очолив, багато заяв вже лежало на столі. На звільнення. Багато вже було заяв на звільнення. І коли мені вже поступила пропозиція очолити на весні 10-го року Палац культури «Світлопільський», не просто так, я сказав, давайте я покажу з тією командою, що ми можемо робити. Якщо влаштовує вас такий напрямок, то спробуємо попрацювати і співпрацювати. Я запалив в тих молодих людях або в тих вже до більш досвідчених представниках культури, ну, працівників Світлопілки, Палацу культури «Світлопільський». Ми почали робити. І директором я вже став, вже показавши певний результат, вже остаточно став лише в грудні місяці 10-го року. Так. Ми працювали, все було гаразд, але... На жаль, коли люди чогось досягають, вони стають більш публічними, правда? І їх починають долучати до якихось політичних або ситуацій в місті. Взагалі-то працівники культури, я вважаю, повинні бути аполітичними, нейтральними. Але зверху почалися вже, ну, ось такі амбіції і диктування, декламування. Так потрібно говорити, так потрібно представляти, на цьому потрібно робити акценти.
Тобто кожен сценарій, кожна кома, кожна пісня і кожне музичне оформлення контролювалося. І замість того, щоб щось творити, робити якісь фокус-групи, робити штурм, пробувати втілювати в життя наші загальні спільні проекти, ти проводив по півдня, а то й більше, під кабінетом деяких осіб, узгоджуючи той чи інший сценарій. Про що я говорю? Що кожен повинен займатися своєю справою. Економіст – економікою, стоматолог повинен лікувати, правильно? Ну, тепер я зрозуміла. Творча людина повинна творити. А для втілення в життя тієї вистави, того творчого доробку проєкту потрібна лише підтримка, а не закручування. Тобто я зрозуміла, що ти мав на увазі, коли говорив обрізування крил. Обрізування крил. Оце фактично обрізували крила, і ще абсолютно. Плюс була така певна цензура. Абсолютно правильно. І коли я залишав, написав заяву, мені тричі її не підписували. Я зі сцени сказав такі слова, тому що багато людей підходило, да, все буде далі, гаразд, не хвилюйся. Я бачу, як творить на все певний час вистачає сил. Правда? Я задекламував такі рядки, тому що і безпосередньо певні на той час. Потужній політичній силі, яка спіймала зірку, їх і направив. Перед світлими очами государства, свою голову почтительно кланя, государство не розстрілював, не вешав, а оно немножко вешало мене. Государство, я любить тебя старался, я хотел покорным быть тебе всерьез, но я чувствовал, что начисто стирался, когда слушался тебя, как палкий пес. Государство, ты всегда холопство, барство, царство лести, доносительство, вражда, чувство родины и чувство государства. Не сольються в чоловіки. Ніколи. Браво. Дуже тонко і дуже влучно. Дякую. І якраз на тому етапі, коли ти працював в Палаці культури Сулапільських, в тобі і розкрилися оці акторські таланти. Точніше, ти вже себе спробував в якості актора. Давай пригадаємо той період. Так, дійсно, в мене спочатку, скажімо так, надбання були як організаторські, і я їх отримав в місті Києві, будучи головним адміністратором телеканалу, головним адміністратором компанії Art Music, де я попрацював 3 роки, організовуючи пісні року, «Золотий грамофон», ті відомі фестивалі до 2010 року, до кризи 2008 чи 2009 року кризи. І після того вже в Україні не відбувалися такі масштабні зйомки. Тому в мене був цей досвід організації величезних масштабних проєктів. Ну і на цій базі, звичайно, я почав все це тілити Світлопільське. Ну, коли я з'явився вже, звичайно, з порогу мене зустрів після першого дня призначення на посаду директора Юрій Ігоріч Збановський. На жаль, його вже зараз з нами немає, світла пам'ять. І він мені сказав, я бачу, що в Палац культури Світлопільський входить Галахвастов. Серйозно? Я кажу, Юрій Ігоріч, я перепрошую, ви маєте на увазі це напряму, за 2 зайцями, чи ні, саме як актора. Я, мабуть, з півроку взяв час на роздуми. Але перші репетиції, перші застільна така робота, я почав розуміти, що це просто супер. Мені подобається колектив, мені подобається аура, мені подобається атмосфера. На сцені я, звичайно, був в якості ведучого, в якості таких коротеньких ролей в команді КВК «Торнадо», де ми розпочинали. Але ж це естрада, це СТЕМ, студентський театр естрадних мініатюр.
А це серйозна робота. Театр – серйозна робота. І я починав потихеньку розуміти, що наскільки це високе мистецтво. І після першої прем'єри в 11-му році я зрозумів, що таке слова і вислов «театр – мій кумир, а сцена – це священий храм для мене». Я просто закохався і я зрозумів, що це театр, сцена. Це моє, що я шукав дуже багато років. Юрій Ігорєвич фактично дав тобі путівку в життя, можна сказати, в театральному житті. Це мій наставник, так. І тим більше я дуже, дуже радий, що поруч зі мною завжди мене підтримували ті мастодонти, або динозаври сцени, як Тетяна Миколаївна Бессмольна, як Олександр Богуцький. Люди, які вже не один рік з театром в серці. І їхня підтримка, їх досвід зробили те налаштування моєї, той напрямок, по якому я зараз йду. Великий театрал нашого міста, ну і не тільки нашого міста, Юрій Дзвановський несподівано пішов в життя. І ми знаємо, що досі наш Олександрійський театр залишається без керівника. І я знаю, що такі розмови ходять, що ти можеш очолити цей театр. І про це навіть говорять самі театрали. Наскільки це відповідає дійсності? Я скажу відверто, що такі розмови йдуть, і ми після трагічних обставин неодноразово зустрічалися з творчим колективом, і неодиноко до мене підходили більш поновлений склад дівчат, які в театр зайшли 2-3 роки тому. Діма, а чому б тобі не взяти? Тетяна Миколаївна, Діма, можливо, ти все ж таки передумаєш, залишишся в Олександрії і ми. Ви знаєте, це дуже велика відповідальність. Після такого метра створити щось, для цього потрібна команда і, звичайно, підтримка керівного складу нашого міста. Це і директора Палацу культури, і управління культури міста, та взагалі очільників міста. Я розумію, про що ти говориш. Напевно, в першу чергу треба вирішити низку організаційних питань для того, щоб Олександрійський театр отримав якусь фінансову подушку. Абсолютно правильно. І отримав, можливо, в такому переходному етапі і інший статус. Інший статус. Можливо, не просто аматорський, а муніципальний театр. Але це складна досить робота. Повертаючись до того, так, ходили ці розмови відносно для того, щоб я очолив цей театр. Але я дуже радий, що у нас є порозуміння в колективі. І ми вирішили, що найкращим буде те, що ми зараз зберемося колегіально, тому що то пандемія, то виборчий процес заважав нам всім зустрітися. І ми будемо вирішувати це все колегіально. Ми обов'язково колективно, по-новому, воно свіже для нас, ті вистави, які були поставлені Юрієм Ігоревичем, і «За двома зайцями», і остання вистава, яка була представлена, і його улюблені вистави «Юбілей предложення». В принципі, це все реально. Це ми будемо робити разом. А далі подивимось, як буде йти життя, як до нас повернеться оновлена вже влада в нашому місті, до нашого театру. Мені б дуже хотілося, щоб візитівкою нашого міста, я в добрих подумках і в добрих словах був не тільки футбол, але і мистецтво. І театр, який в себе охоплює і в себе всі жанри мистецтва, і вокали, і хореографія, і музичне оформлення, і акторська майстерність. Я зрозуміла, я хочу якраз уточнити. В цьому контексті я знаю, що ти і твої колеги-театрали з великим очікуванням, да, з таким великим нетерпінням чекають того дня, коли відкриє двері наш оновлений театр Олександрійський. Ой, ми просто... Для того, щоб у вас є така надія, що ви зможете там ставити свої вистави, саме на підмостках нашого історичного, да, театру. Це наша мрія. Це як надія на краще життя. Це наша мрія. Ви знаєте,
спокон віків, ну з самого ж початку ця будівля і була театром, і будувалася як театр. І це просто буде історична справедливість, коли театр відкриє свої двері не лише як палац культури, а ще як мистецька одиниця театр. Ми про це мріємо. І я скажу відверто, мабуть, років за 2 чи 3 назад, на одних із вересневих самоцвітів, коли підводяться підсумки «Театральна весна» Кіровоградщини, ми зустрілися після нагородження, тоді ще Сергій Анатолійович Кузьменко був очільником Кіровоградської обласної державної адміністрації, заступником був Сергій Петрович Коваленко. Ми тоді отримали в 90% номінацій нагороди. Це тоді, коли ти був визнаний кращим актором за виконання чоловічої ролі? Так, Світлана Мозгова жіночу. Ми практично не хизуємось, але пишаємось тим, що ми 90% номінацій забрали саме цією п'єсою. До нас підійшов Сергій Анатолійович з Сергієм Петровичем і сказав, що ось будується, рано чи пізно відкриються двері театру. І ми даємо вам свою обіцянку або обіцянку, що саме ваш театр буде відкривати для глядача двері в Олександрії, саме вашою виставою, постановою «За двома зайцями». Ми були на сьомому небі від щастя і маємо надію, що це щастя не розвіється десь в творчих мріях тільки. Я дуже рада, мені дуже приємно це чути. І я думаю, що справді, коли змінилася ситуація в місті, коли є оновлена влада, все ж таки ця мрія буде втілена в життя. Дай Боже. Дмитре, я тобі вдячна за розмову, за відверті відповіді. А нашим глядачам хочу нагадати, що зі мною сьогодні спілкувався Дмитро Клюєв. Я з вами прощаюся, зустрінемось через тиждень. І не забувайте, все буде добре. До побачення.